Торти, тістечка, рулети та печиво – продукція приватного підприємства «Істочник» знайома далеко за межами Слов'янська. Секрети майстерності кондитери не розголошують та полюбляють дивувати гостей смачними та красивими виробами. 25 вересня сюди на гостини завітали представники громадської ініціативи «Наш регіон». Ретельно, крок за кроком, вони знайомилися з солодким виробництвом. Сьогодні на підприємстві працюють до 180 робітників, які безперервно підвищують свою кваліфікацію. Не стоїть на місці і технічне забезпечення виробництва. Вот, например, завтра будет выставка в Москве именно по кондитерскому оборудованию. Там очень много инноваций, очень много технологий, к которым мы стремимся. И, ну, выставки, тренинги, развиваемся, двигаемся. Не обійшлося без зустрічі з колективом. Окрім загальноміських проблем, зупинилися на розкладі приміських потягів. І змініть немножечко графік. Вихід із Донецька пораньше, для того, чтобы в Харьков приходил тоже пораньше, а не в 23:10. В городе появляется красивый вокзал, и, безусловно, теперь нужно сделать, чтобы транспорт ходил удобно. Если это возможно изменить, то ми будемо це міняти. Більш масштабним та не менш потрібним для людей є виробництво керамічних електроізоляторів. Публічне акціонерне товариство СЗВІ сьогодні випускає багато видів електроізоляторів, вогнетривких керамічних виробів та ізоляційної апаратури. І головною проблемою підприємства, як і України в цілому, є висока ціна природного газу. Це яку потрібно мати енергоефективність, щоб платити в 10 разів дорожче за газ і ще оставаться конкурентоспособным. Тут выжить реально сложно, а не говоря уже о конкурентоспособности. Это подвиг, который, наверное, опять же войдет в историю, как подвиг всего народа Украины, который выстоял сегодня в этих условиях. В цих цінах на газ. На жаль, за кілька тижнів рай в окремому місті не зробити. Олексій Азаров вважає, лише наполеглива праця усієї громади та комплексний підхід до вирішення проблем – запорука успішного завершення дій, розпочатих за зверненнями слов'янців.